Спілка української молоді провела в Іспанії виховний табір для дітей української діаспори. Серед організаторів цього заходу були і тернополяни. В останні два десятиліття організація еволюціонувала від політичної молодіжної до виховної, якою нині є спілка української молоді. Сьогодні намагаються поєднати сумівську виховну методу, що базується на теоретичній спадщині професора Григорія Ващенка, та сучасні методики і форми діяльності. Біля Сан-Педро Мурсія вперше створили таборову атмосферу. Кілька днів разом працювали, спілкувалися, навчалися. Це все діти, які або навіть вже народжені в Іспанії, або які дуже малому віці виїхали з України в Іспанію. Хоча були діти, які цього року тільки виїхали з України в Іспанію, в яких вже родини, батьки живуть в Іспанії. Але цікаво, що величезний відсоток тих дітей, вони, власне, є з Тернопільської області. І через те навіть цей регіон Мурсія підписав договір побратимства з містом Тернополем, через те, що основна маса людей, принаймні активних людей, які зараз є в Мурсії, в Іспанії, це є тернополяни. Серед учасників табору панувала родинна атмосфера. Особливо ця родинність відчувалася на ройових та інформаційних заходах. Українські діти з різних куточків Іспанії, але вони були єдиними. Найдалі було в програмі, це все-таки те, що ми їм сказали, що сьогоднішня Україна трішки інша. І її майбутнє залежить не тільки від нас, а й від тих діток, яких на сьогоднішній день батьки перевезли саме на цю частину земної кулі. Цікаву та різноманітну програму табору відзначили діти. Нового було дуже багато. Не очікував, що всі будуть настільки різноманітні, характером, ідеями. І не очікував, що можна так добре подружитися з друзями, поговорити з ними, дізнатися багато чого нового. Зробити нових друзів, гуляти з ними, робити походи по нашій території, знайомитись з іспанцями. Нам найбільше сподобалось в таборі, що ми кожен ранок йшли на морі, всякі ігри грали, танцювали. Нам все дуже сильно сподобалось. Якщо б могли, ми слідуючий рік знову поїхали з великим удовольствием. Команда табору дбала про якісний відпочинок дітей, плекання традицій нашого народу і збереження мови. Адже тільки через пізнання своєї історії та культури наші діти прийдуть до усвідомлення мети і завдань, що стоять перед ними, кажуть організатори. Тільки завдяки вихованню в них залишається в пам'яті те, чого не змогли стерти у віках загарбники – українська мова, українське мистецтво і культура. Для нас, як для української громади в Іспанії, і для наших українських дітей дуже важливо це сопричастя до такої величної організації, як спілка української молоді. І те, що діти відчули себе частинкою тієї величезної української сім'ї, яка є по світу. Маю надію, що починаючи з цього табору, спілка української молоді заснується і почне функціонувати на теренах Іспанії. Бути українцем – це відповідальність перед попередніми поколіннями, тими, хто виборював незалежність і віддав життя за краще майбутнє.